підприємство обробляє 650 гектарів землі. З осені посіяли до 300 гектарів, а ще 350 гектарів залишилися в нас на весну сіяти. На полі в Білобожницькій громаді завершують садити соняшник. Цьогоріч, каже Марія Горбаль, його посадили більше, ніж торік, бо під час воєнного стану соняшник легше продати, аніж, наприклад, сою. Ми засіяли десь до 150 гектарів соняшнику і плануємо 120 гектарів кукурудзи. Кукурудзи також ми трошки зменшили, тому що сушка дуже дорого виходить і не знати, що буде з ціною і як воно в загальному вийде по собі вартості. І сіємо ще частково сою. На сою реалізація на даний момент, по суті, немає, тому основний упор зробили, звичайно, на соняшник, тому що це внутрішній ринок, це виробництво олії. У цьому підприємстві працюють 8 трактористів. Коли розпочалася мобілізація, розповідає Марія Горбаль, їм прийшли повістки. Тому, щоб завершити посівну, уряд запропонував сільським господарствам бронювати працівників. Ми подали в перших рядах, ми отримали бронювання наших хлопців і ми можемо сьогодні спокійно сіяти. Але в нас є сьогодні господарства, які подали чуть пізніше і вже на даний момент місяць реально немає даних ні на бронювання, ні на відмову від бронювання. Міндобрива, каже Марія Горбаль, закупили ще до війни, восени. Тоді, розповідає жінка, ціни були нижчі, ніж зараз. Якщо, наприклад, у вересні я купляла селітру і вона коштувала 12600, то на сьогоднішній день вона коштує від 23 до 26 тисяч, в залежності від того, де її треба забирати. Якщо каз ми проплачували по 9800 у вересні, то сьогодні каз коштує 22-27 тисяч, в залежності від кількості самого азоту в касі. Ну, чим більше азоту, тим він дорожче виходить. А ціни на продукцію не помінялися. Якщо осінню продукція коштувала, наприклад, кукурудза коштувала 6500, 6800, то сьогодні ми вертаємося знову до тої самої ціни. Ще однією проблемою можуть стати заповнені склади підприємств. Марія Горбаль показує склад з пшеницею. Каже, чекали весни, щоб продати зерно дорожче, але почалася повномасштабна війна і українські порти стали недоступними. Україна колись в добрі часи могла реалізовувати від 5-6 мільйонів в місяць зерна через порти. На сьогоднішній день максимум, що може Україна реалізувати, це сьогодні говорять і ВАР, і інші, це десь приблизно, певно, що 500 тисяч тонн зерна в Європу. Реалізація йде настільки кволо, що десь випрошує трейдерів. Візьміть в мене хоч трошки, щоб я мав якісь обігові кошти. Загалом, каже Марія Горбаль, вдалося продати 90% від зібраної пшениці до війни. А от з кукурудзою ситуація гірша. Нею заповнений інший склад. Напевно, що десь 60-70% залишилося на складах. Цей склад зайнятий кукурудзою. Почнемо через декілька місяців збирати ріпак. От кінець червня, напевно, що початок липня, в більшості, починається ріпак. Треба його зібрати, треба його десь зберігати. Після ріпака піде пшениця. Треба зібрати, треба зберігати. І якщо справді оце накопичення валу буде залишатися далі в країні, в складах аграріїв, то нам нічого не допоможе, тому що ми не будемо мати де зберігати продукцію. Ще одна проблема, з якою стикнулося підприємство Марії Горбаль – це паливо. Жінка наперед проплатила 16 тонн, але ні грошей, ні палива, каже, досі не отримали. Багато компаній, які поставляли нам паливо, вони сьогодні сказали, що це були контракти з Білоруссю. Палива немає, гроші поки що не повертають. І от сьогодні виходить, що якщо ми заплатили за паливо, яке мало нам би бути до жнив, сьогодні ми знову по-новому, вже по нових цінах, звичайно, починаємо купляти паливо. А це все виходить заморожене. До війни паливо ми купляли, наприклад, по 28 гривень за літру, а сьогодні змушені вже купляти по 43, і це ще хороша ціна. Марія Горбаль розповідає, попри війну та всі проблеми, з якими довелося стикнутися, чекають доброго врожаю. Це другий фронт аграрний сьогодні, тому що закінчиться війна, дай Бог, я кажу, я мрію, щоб війна закінчилася хоча б вже до літа, і ми могли збирати пшеницю золоту під синім українським небом мирним. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.